В мікрорайоні Гречани проживає близько 30 тисяч жителів, 25,5 тисяч обслуговується в сімейній амбулаторії, яка займає площу 1 тисячу квадратних метрів. Вона є найбільшою в місті та на Хмельниччині, каже міський голова Олександр Самчишин. Наразі завершується ремонт приміщення, який обійшовся у 2 мільйони 700 тисяч гривень. На ці кошти відремонтовано 11 кабінетів лікарів, лабораторія, туалети, коридори, зали очікування, фасад будівлі тощо. Це все кошти центру первинної медико-санітарної допомоги. А центр первинний центр медико-санітарної допомоги користується як бюджетними коштами міськими, так і безпосередньо тими коштами, які йому оплачує Національна служба за надані послуги. Вона має реально одне з найкращих обладнань, якщо говорити про амбулаторію. Основною вимогою до підписання договору з Національною службою здоров'я було повне оснащення кабінетів. Наразі у кожному є сумки лікаря з тонометром, фонендоскопом, глюкометром, отоофтальмоскопом, пульсоксиметром для визначення рівню кисню в крові, є кардіографи, апарат рота, таблиці для визначення гостроти зору, нові медичні та офісні меблі, комп'ютери, каже директор міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Головко. У нас ще великий кардіокомплекс, який є, виводить саму кардіограмку на екран, і його можна дистанційно транслювати на центр вторинної медицини для того, що якщо буде зміни на плівочці, щоб можна було проконсультуватися з лікарями вторинної ланки, ми купили, хоча це не входить в табель оснащення, дефібрилятор, кардіодефібрилятор зовнішній, який використовується саме для надання невідкладної допомоги. У лабораторії встановили аналізатор крові і сечі для визначення загальних показників. Тут же можна провести різні експрес-тести, наприклад, на цукор та холестерин, каже старша медсестра амбулаторії Наталя Гнаповська. Маємо ми тут невеличку лабораторію кишенці, якою ми теж дуже пишаємося. Ми фактично можемо, людина звертається, зробити зразу тест, швидкий тест на ВІЛ-інфекцію, швидкий тест на гепатит С, австралійський антиген, вагітність і тропоніна. Залишилося відремонтувати хол, реєстратуру, зал очікування та оновити зал очікування в дорослій половині. Раніше перекрили дах і утеплили фасад, каже директор медзакладу Людмила Головко. Загалом впродовж цього року капітально відремонтували 5 амбулаторій сімейної медицини. Всього їх у місті 25. Цьогоріч з міського бюджету витратили близько 35 мільйонів гривень на ремонт та будівництво медустанов, каже міський голова Олександр Семчишин. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.